Часто собі на сніданок полюбляю готувати ось такий лінивий хачапур, я його називаю. Дуже смачно. Ловіть рецептик. До кисломолочного сиру додаю одне яйце. Солю, перчу за смаком. Натираю на терці сир, у мене моцарела. Та додаю кукурудзяну муку. Все перемішую до однорідності. Ось така маса виходить. Гарно розігріваю пательню, злегка змащую маслом і викладаю тісто на пательню. Все смажу з обох сторін на повільному вогні. Ось така краса виходить. Дуже смачно, корисно. В такій страві це одна порція, приблизно 380 калорій.